Вирішити проблему відсутності диплома сьогодні зовсім не складно. Подібний диплом можна отримати і не навчаючись у вишах. Для цього потрібно замовити його через інтернет. І вже через кілька днів ви дипломований спеціаліст або магістр. Так запевняють численні сайти в інтернеті, які пропонують підробні документи усім охочим. Були б гроші. У цьому ми переконалися особисто, зателефонувавши за вказаними на сторінці номерами. Меня интересует экономика предприятия. Возможно получить именно этот Конечно. Диплом? Бакалавра. Как скажете, все сделаем. Цена будет 6400 гривен. Вы получаете на электронный адрес сначала макет с вашими данными. В каком вы городе находитесь? Город Красноармейск, Донецкой области. В вашем городе доставка будет осуществляться курьерской службой. Вам придется подъехать просто на склад, получить свой конверт. Вы имеете право вскрыть, убедиться в наличии, там рассчитаться окончательной суммой. Нам запропонували заповнити анкету, а також внести передоплату 400 гривень. Залишок необхідно буде сплатити вже після отримання диплому. За такою схемою працюють майже всі виробники фальшивих документів. Спеціальності будь-які – від інженера до лікаря. Різниця тільки в ціні. Вона коливається від 300 до 800 доларів. Стати ж за два дні кандидатом наук можна за 1200. Спокуса купити диплом велика, адже ціна документа, що підтверджує наявність вищої освіти, нижча, ніж за рік навчання на контракті. Та і при оформленні роботодавці не часто перевіряють законність дипломів. Наприклад, Ользі Янченко за довгі роки роботи не доводилося робити таких перевірок, хоча це і не складно. Якщо ми сумніваємося в подлинності документа, то ми робимо запрос в Міністерство освіти, науки, молоді та спорту, і там нам присилають нам офіційний Официальный ответ о том, что есть такой документ или он не существует. Надсилаючи запит до певного навчального закладу, можна отримати всю інформацію про того чи іншого студента, адже їхні особові справи зберігаються в архіві 75 років після закінчення вишу. Открив папку, можна в личному ділі. Хранится карточка с успеваемостью студента, хранится зачетка, хранится студенческий билет. И по личному делу можно увидеть, как студент учился, рецензия на дипломную работу, документы, которые он получил по окончании института. В общем, открыв дело, можно всю информацию о студенте узнать. Крім того, у кожному вузі є книга реєстрації видачі дипломів, де можна знайти інформацію, коли і кому був виданий диплом. Звичайно, за сучасних технологій підробити всі голограми, державний герб, печатку та підпис ректора можливо. Якби не але. Кожен диплом має свій номер та серію, яка реєструється у загальному державному реєстрі, який може переглянути за допомогою інтернету кожен бажаючий, у тому числі і роботодавець. На портале освіта.ua существует специальная база данных, зарегистрировавшись в которой любой представитель кадровой службы, да любой желающий может проверить, введя номер диплома, проверить, оканчивал ли тот или иной человек учебное заведение, которое указано в этом дипломе. Перевіряю свій диплом. Дійсно, у базі він є, система працює. Головне – правильно ввести всі дані, інакше висновок буде іншим. Такий, який отримують всі ті, хто документ про освіту просто купив. До речі, їм не слід забувати, що за підробні документи в Україні існує карна відповідальність. За такі дії, відповідно до статті 358, за грати можна потрапити на термін від 6 місяців до 2 років.